цього вебінару українську або англійську. Welcome everybody. Вітаю всіх. Сьогодні п'ята лекція, яка організована Urban Коаліцією Розквіт. І перед тим, як ми розпочнемо, є кілька моментів. По-перше, зауважте, що внизу вашого екрану є кнопки для того, щоб ви змогли обрати мову цього заходу – українську або англійську. Юліан Чаплинський, наш сьогоднішній лектор, сьогодні буде розмовляти українською. Олена Нефьодова буде робити переклад. Розквіт – це коаліція, яка займається проблемами містобудування, архітектури, урбанізму і об'єднує спеціалістів з України та з інших країн. І я гадаю, що десь 60% її членів – це українці, які є експертами в галузі архітектури, урбан-планінгу, містобудування, екології, енергетики тощо. Сьогодні у нас п'ята лекція, і ми на попередній лекції запрошували також лекторів з різних галузь знання, пов'язаних з архітектурою, і ми мали можливість обмінятися ідеями на різні теми. Ці лекції будуть записані, тож завтра ви зможете вже подивитися цю саму лекцію на YouTube. І ви можете поділитися нею з тими вашими знайомими, які можуть бути зацікавлені. Сьогодні мені дуже приємно представити вам Юліана Чаплинського, відомого архітектора, політика, який сьогодні підготував лекцію про забудову України і про пов'язані з цим аспекти. І сьогодні ми будемо розмовляти про цю тему з юридичної точки зору. Лекція триватиме десь 35 хвилин. І протягом цього часу пан Чаплинський презентує свої ідеї, а потім ви матимете час обговорити їх. Будь ласка, протягом цієї лекції вже починайте користуватися чатом та опцією Q&A для того, щоб поставити питання, які ми будемо обговорювати після закінчення лекції. А зараз дозвольте мені передати слово пану Юліану Чаплинському. Прошу, вам слово. Дуже дякую вам, Фулько. Всім, хто нас дивиться. Я буду старатися говорити трошки повільніше для комфортного перекладу. Мені хочеться дуже швидко висловлюватися, але сьогодні постараюся бути дуже комфортним лектором. Темою, яку я хотів порушити сьогодні, це є, власне, вона більш прагматична, вона більш практична, вона не про рожеві окуляри, а про законодавство і про ті правила або їхню відсутність, які в нашій країні існували і існують. Ми стояли перед війною в парламенті, було зареєстровано, вже проголосовано в першому читанні, реформа містобудування, якою займається
голова партії «Слуга народу», президентської більшості Олена Шуляк, яка дуже активно взялася за тему міського планування і архітектури. Спостерігаючи за діями, власне, її та її команди, мені складалося враження, що навіть не то, що складалося враження, а реально я переконався в тому, що в неї є якісь дуже упереджене ставлення до архітекторів, до міських планувальників, і мене це дуже здивувало, хто вклав в голову так, якби, таке зневажливе ставлення. І в мене є всі підстави думати, що вся команда, яка писала ці правила, ці закони, працює на крупні девелоперські компанії, які не полишають активності навіть у військовий час. Зараз я поширю екран. Отже, почати я хочу з того, що мало хто знає, що в Україні є такий містобудівний документ, який називається «Генеральна схема планування України». Переважно всіх людей відразу є слово в голові «генплан міста», але тим не менше в нас ще є «Генеральна схема планування України». Це є, згідно закону, містобудівна документація, яка визначає концептуальні вирішення планування і використання території України, звучить дуже плотно, і вона затверджується, вона років незалежності, науково-дослідний інститут Дніпромісту, який займається цією схемою, вона затверджена останній раз у 2002 році. Тобто можете собі уявити, скільки подій сталося з Україною. Ми вже втратили території в 2014 році, ми втрачаємо території сьогодні, так, але ніхто не думає, що треба якось її переглянути і, ну, якось обновити. Я, працюючи заступником міністра в Мінрегіоні, мені таку надали честь, запросили цей Дніпромісто і представили напрацювання цієї запрошення заступника міністра полягало в тому, щоб уряд дав, ну, і міністерство виділили кошти на її обновлення. Це є перелік з сайту Мінрегіону всіх розділів, які є в цій генеральній схемі. Їх тут дуже-дуже багато. І я їх тут переклав для комфорту нашим англомовним друзям. Як ви бачите, тут є багато про функціональне використання території, про екологічні обмеження, про транспортну систему, інженерне забезпечення територій. Я виділив буквально на абум, просто мені стало цікаво переглянути, що ж там є про організацію туризму. Мені чомусь здавалося, що туризмом мали би займатися в основному місцеві муніципалітети, які дуже добре володіють інформацією, які в них є пам'ятки, які в них є природні якісь моменти, а тим не менше тут містопроект в Києві вирішив, що він буде знати все про туризм і буде якимось чином його програмувати на рівні держави. І я виділив так само планувальну структуру типів переважного використання території. Так? Давайте подивимося, як це виглядає. По-перше, це документи, які розроблялися ще не в цифрі, а в растрі, що дуже мене дивувало, відповідно, немає цифрової прив'язки. І такими різними квадратиками, колами позначені речі, які, коли я це все прочитав, мені, чесно кажучи, не дуже стало зрозуміло, для чого стільки було графічної роботи зроблено, крім як заробити інституту державні кошти освоїти. Так? Тому що ці плями, які написано «урбанізовані території з високим рівнем виробничого освоєння», «урбанізовані території з середнім рівнем виробничого освоєння», «зони природних ландшафтів», ну, так би, що це дає для країни ця інформація, так би, ну, може просто як вікіпедично вона важлива, але назвати це стратегічним документом, який щось обмежує, якогось до чогось зобов'язує, я не зрозумів. Більше того, я не зрозумів цієї схеми про територіальну організацію туризму. Статистичні дані 2002 року. На 2002 рік ми бачимо, що у нас було всього-навсього порядка 7 аеропортів
в Україні позначено чомусь в Дніпрі, ні, восьми, перепрошую, в Дніпрі, який тоді називався Дніпропетровськ, чомусь не намальовано аеропорту. Ось, і, ну, і зрештою, ще в Одесі не було аеропорту, його вже збудували. Але яку інформацію даєте до ці от кольорові кола, пошу кількість пам'яток, чи пам'яток природи, чи пам'яток культури і так далі. Тобто все це також для я, наприклад, не зрозумів. Тобто для чого це графічний цей матеріал, якщо його покласти на стіл прем'єр-міністру чи просто покласти його на стіл президенту новообраному, мені виглядає, що це типу просто безглузда робота. От і в цій планувальній схемі були якісь певні проекти. Зараз я про них поговорю. І про те, що не знають цю існування цієї схеми не тільки урядового рівня чиновники, але й не знають і мери міст так само. Попри те, що вона є оголена, на неї є посилання в інтернеті, її просто ніхто не вивчає. Це є фото нашого львівського мера Андрія Івановича Садового, коли він вирішив балотуватися в президенти України. І одним з його гасел передвиборчої кампанії полягав в тому, що треба зшити країну авіаційними сполученнями. І тут він приводить таку статистику успіху його перебування міським головою, запуску туристичного кластеру, що Львів досягнув майже 3 мільйонів відвідувачів туристів в рік, кожний з яких залишає, ну, приблизно 2,5 дні затримується у Львові і тратить $85, що породжує $616 мільйонів прибутку для місцевого бізнесу. І це типу дуже важливо. А для того, щоб це получилося, треба зшити країну аеропортами. І він, наприклад, показував в своєму передвиборчому ролику, показував карту аеропортів Німеччини і показав, скільки там є зв'язків і рейсів всередині країни, що свідчить про потужність економіки і розвитку. І от, власне, натомість він показував, що в Україні також треба зробити цей внутрішній авіаційний, запустити цю індустрію, і таким чином розвинеться країна. Другий, хто не читав і не дивився в сторону цієї генеральної схеми, був, наприклад, міністр інфраструктури, в яку, між іншим, входить і питання транспорту, пан Володимир Омелян. Ось, в 2018 році він на всю країну оголосив, що у нас буде побудований гіперлуп. Тоді було дуже якраз популярні всякі інновації від Ілона Маска. Будь-які ініціативи від нього сприймалися як просто космічні якісь історії, і відповідно, щоб зловити цей хайп, Омелян анонсував. Вже в 2019 році, через рік, новий міністр інфраструктури сказав, що в Україні гіперлупу не буде. Це був бзіки попереднього міністра Фріка, і типу нема про що говорити. Очевидно, що цього гіперлупу не було в цій генеральній схемі України, і взагалі там, ну, прокладені якісь просто дороги, більш воно таку статистично несло навантаження. Ще один цікавий проект, який не намальований в цій генеральній схемі, але я про нього почув як про абсолютно серйозну річ, коли був теж заступником міністра, і навіть взяв участь в одній міжнародній урядовій нараді з міністрами і заступниками міністрів Білорусі, з українським урядом на тему провадження проєкту Е-40. Це є водний шлях відновлення фактично ідеї водного шляху з Варяг у греки, так, від Балтійського моря з порту Гданськ, об'єднати його з портами України. І бачите, левова частка мала пройти по Україні, велика частка по Білорусі, і дуже педалював Лукашенко, коли ще ми дружили, педалювали цей проект. І ну, я здивувався, коли дійшов тему, що попередній уряд і міністр Мінрегіону
прозвітував про це у своєму Фейсбуці, про те, що Україна підтримує пропозицію Білорусі щодо віднесення ділянки річки Дніпро, гірлик Прип'яті і Нижніх Жирів до міжнародної мережі водних шляхів категорії Є, як відгалуження водного шляху Є-40 при розгляді питання в Єврокомісії і ООН. Насправді виявилося, що проти цього проекту виступали величезна кількість людей, тобто не тільки війна зупинила і зміна геополітичної ситуації. Насправді в самій Білорусі було дуже багато противників цього проекту, тому що Білорусь має неймовірні оці розлоги, розливи Десни, яку треба було б страшенно поглиблювати, штучно робити канали, бетонувати ці всі береги і вбивати цю унікальну екосистему, і про це є фантастичний YouTube-ролик, власне, ну, вже давнішній, про те, що це просто є маразматична ідея, і вона не те, що не вартує там жодного мільйона євро, вона просто критично погана і жахлива. Також були різні ідеї, збиралися вже за часів Гончарука про потенційні можливості транзитні можливості України, і була мова про те, що чому б Львів не перетворити в неймовірний залізничний вузол, який важливий фактично для цього світу. Бачите, карта двоокових шляхів, які один йде в Іран, на Туреччину і пізніше в Європу. І посерединці міг би бути так само створений ще один залізничний вузол. Були науковці зі Львова і з Львівської політехніки, рахували цей оборот, що з Китаю за 4 доби можуть добігти до Львова будь-який товар і створити у Львові на базі існуючого потужного залізничного вузла, створити такий хаб. Ну, звичайно, що зараз це нереально, тому що Росія в цьому не зацікавлена, очевидно, але уряд про це нічого не знає, і в цій генеральній схемі України про це ні слова не сказано. Ще одним цікавим кейсом хотів сказати про те, що у 2022 році вийшла стаття на закарпатському медіа про те, що по історію того, що у Ужгороді на землях злітньої смуги аеропорту, який не працював, але мав адміністрацію, мав директора, місцеві депутати з місцевим мером взяли і всупереч будь-яким стратегічним планам розвитку цього аеропорту взяли і розділили землі і наділи, і пороздавали їх, скажімо так, корупційним шляхом різним потужним особам, там суддям, прокурорам, там різним родинам їхнім і так далі, що очевидно не, ну, для людей, які хоч трошки мислять стратегічно, було шоком. І ось ця злітна смуга, уявіть собі, що вона повинна перетворитися була просто у вулицю, де зліва і справа є просто садиби, особняки. І от такої довгої вулиці би гуляли, тому що цей аеропорт був в тілі міста, і депутати вирішили, що нам не потрібен аеропорт в тілі міста. Давайте ми його десь винесемо між основними містами Закарпаття, і це буде спільний аеропорт для всіх цих закарпатських міст. В цьому році губернатор Закарпаття оголосив, що він буде судитися для того, щоб судом повернути цю землю і запустити, все-таки повернутися до ідеї відновлення будівництва там аеропорту. Він прозвітував, що мав розмову з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, і той, в свою чергу, говорив з прем'єр-міністром Словаччини, яка межує, власне, з Закарпаттям, там, що вони поможуть фінансами, щоб збудувати аеропорт, власне, в Закарпатті. Що я хотів, яке резюме ми можемо зробити з цих випадків? Перше, що генеральна схема планування України носить виключно статистичний характер. Причому статистика ця вже не актуальна, бо йому 20 років,
І, типу, навіть думати про те, щоб її обновити зараз, це насправді не зрозуміло, хто навіть завдання повинен поставити. Висновки, які я зробив, про те, що, на мою думку, повинна генеральна схема України повинна бути спрощена та оптимізована тільки для проєктів, за які відповідає уряд. Тобто рівень держави, не знаю, атомні електростанції, міжміські транспортні сполучення, міжміські інженерні сполучення, митні переходи, сміттєзвалища, проєктовані аеропорти чи проєктовані порти. Тобто проекти, які мають принести в державний бюджет якийсь великий прибуток, і тільки на цьому сконцентруватися, відкинути всю цю жалюгідну статистику, яку ані перевірити неможливо, і вона навіть діаграмно вона виглядає дуже смішно. Тобто ми маємо там 20 карт, на якихось якісь там кубики, якісь там позначені кольорові фігурки, які просто ні про що не говорять. Друге, що повинно бути, як на мене, це повинно законом синхронізуватися цей документ із прийняттям щорічного бюджету, тому що у нас влада міняється, слава Богу, в Україні дуже часто, так, ну, може, навіть не так часто, як би треба було, але тим не менше, що 5 років парламент міняється переважно категорично. Уряди міняються категорично, міняються президенти. Кожен з них приходить з якимись ідеями. То їм з варіант греки треба зробити шлях, то їм треба нову електростанцію будувати. Тобто, переважно воно носить характер авантюристичний. І мені здається, що для того, щоб воно синхронізувалося, для того, щоб депутати і уряд взагалі звертались до цього документу, щоб воно було десь позначено і мало прив'язку в цифрі, його треба об'єднати з питанням бюджету. Тобто перед тим, як люди голосують за бюджет, повинно бути в цьому бюджеті сказано, а скільки і чого ми дамо на виконання тої стратегії генеральної схеми України. Який ми будемо будувати автобан, чи який ми будемо будувати порт, який відсоток виконання цієї схеми, чи вона взагалі актуальна і так далі. Третій момент, який я вважаю повинен бути, це є забезпечення механізму власного ознайомлення всіх міністерств, парламенту з матеріалами цього документу, для того, щоб вони працювали синхронно. Тобто, щоб міністр транспорту не розказував про гіперлуп, не розуміючи міністра екології, який йому скаже, друже, там ти свій гіперлуп намалював через землі якогось природнього заказника чи заповідника, так? Тобто, щоб була якась взагалі манера кооперації між міністерствами, а не перетягування канату з одного в друге. Далі, я вважаю, що місцеві муніципалітети повинні нести кримінальну відповідальність за порушення стратегічних планів держави. А для того, щоб вони знали про свою відповідальність, цей документ повинен бути до них донесений. По-перше, він повинен бути розроблений, він повинен бути донесений до них, і вони під ним повинні підписатися, що вони його прочитали. Та вони знають, що через частину їхнього міста повинен пройти, не знаю, автобан, або повинен пройти газопровід високого тиску, або біля їхнього міста будуть збудовані якісь там великі стратегічні підприємства тощо. І тому не можна роздавати землю там депутатам місцевим. Також я вважаю, що в першу чергу я про це вже сказав, що матеріали цієї генеральної схеми повинні нести стратегічний виключно характер, а не статистичний. І останній пункт – це всі проекти, які передбачені цією схемою, повинні вноситися профільними міністерствами. Тобто, якщо навіть колись ми дійсно будемо мати можливість побудувати гіперлуп, то хай займається міністр транспорту цим питанням, говорить з проєктантами, які можуть внести, які розуміють, де яка земля, де вона можливо, виділення неможливо, і трасують цей гіперлуп, якщо на нього є взагалі потенційно гроші і бюджет. Якщо це є, хтось хоче створити заповідник, якийсь Міністерство екології, то відповідно воно теж мали звертатися до того, щоб це покласти на папір, і повинна бути інституція, яка постійно це синхронізує просто безперервно, так, перманентно працює з цим документом. Зараз вона просто лежить на поличці, тобто її навіть не читають. Далі ми переходимо до генерального плану міста, який насправді був дуже важливим документом
який був дуже важливим документом протягом радянського часу, коли економіка була планова. З радянського часу була поділена п'ятирічки, і тоді було дійсно просто втілювати ці генеральні плани, тому що все було держава. Земля була держава, люди були безвольні, тобто теж держава, інститути, які проєктували це, були державні, заводи, які будувалися, були державні, житло, яке будувалося, було, не було приватної власності, були державні. Тобто це фактично міста перетворилися в великий девелоперський проєкт держави. І вони, треба віддати належне, в цьому досягнули великих успіхів, ну, в сенсі реалізації цих генеральних планів, тому що дуже легко мати землю з одного боку, з другого боку концентрувати в своїх руках фінанси. І, відповідно, немає жодних перепон для того, щоб це не втілювати. І, зокрема, ви бачите на екрані генеральний план, одну з його графічних карт Львова, який обновлений останній раз був у 2010 році. Вторинці плану навіть отримали державну премію за цю розробку. Жовтим кольором, хочу згадувати, передбачили генпроєктувальники для розвитку, для заселення, для розширення міста. Це от схема транспортна. Чому її взяв? Тому що я вважаю, що дійсно транспортна схема повинна бути. Але тут ми бачимо типовий підхід, коли є середмістя, ви бачите по масштабу, навколо нього вони формують перше кільце, потім середущі об'їзні дороги, і кінцевим результатом навколо міста формують велику автомагістраль для об'їзду міста. Але я виділив червоним кольором дуже цікавий момент, який автори генерального плану, я знаю, особисто, що писав Петро Ректор, Остин, страшенно кохані в ідею Хордову магістралі, яка повинна з'єднати південь і північ міста Львова і пройти під цілим історичним, фактично під цілим історичним ареалом міста, вибиваючи тунелі в паркових зонах, виходячи мостами над існуючими вулицями в цьому історичному ареалі, проходячи мимо там в кількох метрах від кордону історичного Личаківського кладовища. І от це, власне, позначує область, так, де воно. На мою думку, цей проект мав би коштувати, ну, просто мільярди євро. І коли я запитався, для чого це потрібно, чи невже не можна просто не пускати автомобілі в центр міста, то мені сказали дуже ствердно, що альтернативи цій хордовій магістралі не існує. І я сказав, що, ну, добре, я готовий лишити в червоних лініях цю річ, бо ви розумієте, що в червоних лініях 100 метрів скільки землі не може бути приватизовано, не може там бувати жодного розвитку і так далі. Я кажу, ну, ще якщо б ми розвивали колись тему міської електрички, так, якийсь СБАН, то тоді б так ті червоні лінії, коридори дійсно дуже би нам знадобилися. Але для того, щоб просто фура, велика вантажна машина заїхала в Львів і через там 20 хвилин виїхала в другому кінці міста, ну, мені не видається це якимось, що, ну, не вартує цих фінансів тратити на такий проект, якщо ця сама фура може на 20 хвилин довше об'їхати просто місто. Для чого нам мільярди вкладати для того комфорту? І, власне кажучи, вивчаючи тему генеральних планів, я зрозумів, що вони мають дуже багато особистісних впливів. Тобто архітектори, міські планувальники, які були, будемо назвати їх модерністами, модерністичними радянськими генеральними проєктувальниками, в них було все поділено. Тут ми живемо, тут ми працюємо на заводах, тут ми відпочиваємо. Так? Тобто дуже сильно розділені функціональні міста. І в них є всіх, я спілкувався з генпланістами і в Києві, і в Полтаві, і в Луцьку, і, ну, тобто майже всіх містах України. І в них сквозить одна тема – розширення міста. Міста повинні розвиватися, міста повинні в сенсі розширення.
Julian, we lost connection. Yes. Yes, this is better, but we see you. Yes, now without. Yeah, now I think it's normal again. We heard you until the other cities, they were all thinking about expansion. Once more, other cities. Now is okay? Yeah, it's okay. Go ahead. Отже, я зрозумів, що переважна більшість генпланістів мислить категоріями розвитку в ширину міст і захоплення нових, поглинення нових земель за рахунок прилеглих сіл і околиць. І, власне кажучи, дивлячись на спрощену схему нашого Львова, ми побачили, що між старим історичним центром і новими модерністичними кварталами є величезний пояс радіусом 4-5 кілометрів промисловості. Тобто спочатку навколо історичного центру радянська влада напакувала індустрію, а пізніше за цією колією, за цими заводами і залізницею, вони побудували величезні ці так звані спальні райони, для того, щоб люди там спали, зранку їхали на роботу. Так? І вся ця промисловість рухнула, ну, крім залізничної інфраструктури, очевидно, яка використовується, але вся ця промисловість в 90-х роках після розпаду Радянського Союзу була поділена, тобто чому не відбувається у нас ревіталізація індустріальних зон, тому що вона була поділена на сотні власників і їх неможливо зібрати. Тобто в європейських містах, коли ми знаємо, є процеси ревіталізації заводів, то це означає, що там, напевно, або муніципалітет є власником, або держава. Ось, і ми побачили, просто зверніть увагу, який пояс можливостей є в цій 4-кілометровій зоні від площі Ринок, а 4 кілометри – це всього-навсього, ну, 35 хвилин пішки і 15 хвилин на велосипеді. Ми вже не говоримо про там 10 хвилин на громадському транспорті. І ми, власне, почали сперечатися з новою командою про те, що давайте ми будемо все-таки робити компактне місто, місто коротких дистанцій, а не вкладати гроші в дальні освоєння тих територій, при тому, що коли немає грошей. І, власне, ми почали працювати над інтегрованою концепцією розвитку, і ми зрозуміли, що цей генплан, він нічого іде в абсолютний розріз з тими думками, які практично протягом дослідження ми зрозуміли. І там було десятки різних діаграм, і в тому числі ми залучали міжнародних експертів, допомагали транспортники з Берліну, з Цюріху, і це було дуже помічним. І, власне кажучи, коли ми побачили транспортні, от наклали транспортні сполучення, як би мав бути громадський транспорт, як би ми мали дозувати автомобільний рух в центр міста, і, власне, намалювали просто принцип, так? Тобто, коли модерністична вулиця Широченна мала би отримати по центру громадський транспорт, який би мав мати пріоритетність в центрі міста світлофорної. Це проста діаграмка, яка більше вирішує, ніж ті всі транспортні схеми. І коли ми все це наклали на такі спрощені схеми, в нас з'явилися, і ще й наклали залізничні вузли, в нас фактично з'явилися дуже прості перехрещення цих всіх шляхів, і відповідно ми зрозуміли, де формувати транспортну пересадку і вузли, так, щоб там всередині цього кільця були зовсім інші умови для автомобілів і був максимально пішоходизований центр міста. І таким чином у нас з'явилася власне карта формування підцентрів міста, які треба з якими треба місту максимально швидко працювати, тобто сконцентруватися на цих вузлах, вони позначені цими, бачите, червоними областями, що фактично це є місця для міста, для його інвестицій, для пошуку, для залучення інвестицій і для можливостей освоєння цього поясу можливостей. І так народився рамковий план інтегрованої концепції міста,
він це все було. Це була фантастична робота. Були залучені депутати, науковці, освітяни, різні стейкхолдери. Але, на жаль, воно не сильно, воно навіть було ухвалено депутатами міської ради, але вони до цього ставилися дуже несерйозно. Чому несерйозно? Тому що українське законодавство ніяк не легалізує такі горизонтальні документи, як інтегровані концепції розвитку чи якісь стратегії розвитку і так далі. І, в принципі, не всі європейські країни мають такі, таку легалізацію, але чомусь там вже, якщо на місцевому парламенті прийнято таке рішення, що є стратегія, то вони якось її дотримуються. В даному випадку ми були перші, хто це зробив, і ми прийшли до висновку щодо генеральних планів. Їх насправді набагато більше причин, чому генеральні плани не працюють, але в першу чергу місто не має достатньо інструментів працювати з землею. Тобто, щоб продовжувати генплан, треба мати свою землю. Землі в міста стало все менше і менше, лишились коридори вулиць, лишилися якісь міжбудинкові деколи простори, але глобальних великих плям міста, які би місто могло, муніципалітет міг би ними щось робити, немає. Крім того, немає законів легкого оперування обміну землі. Наприклад, якщо ми розуміємо, що нам треба трасувати дорогу або трамвай, а там стоїть особняк, як його викупити, як домовитися, простих рецептів не існує. І тому, як на законодавчому плані, так і на рівні судової практики. Другий момент – це занадто розмиті функціональні позначення землі. Тобто ціла там земля в 5-7 гектарів може бути замальована просто фіолетовим кольором, називатися промисловість. Яка це промисловість? Важка, легка, так якби, і так далі. Там вже набагато менше є пояснень і відповідно породжує багато різних зловживань і перекручувань. Третій момент, всі без винятку генплани є дуже автомобілецентричні, просто фатально автомобілецентричні, і ті просто пропорції вулиці, проспектів, які заклалися ще з радянських часів, і успішно перекочували 30 років в українську реальність, вони неймовірно, ну там просто перейти не то, що страшно такий проспект, просто тяжко, я би так сказав. Четверта пункт – це негнучкість цього документу, тому що в законі написано, що його можна міняти не раніше, ніж 5 років. Тобто, що вже прийняли цей генплан, то він мусить бути на 5 років прийнятий. У нас 2 роки тому була пандемія, і ми думали, що все поміняється, світ поміняється, і ми будемо інакше ходити в скафандрах там і так далі. І ми не думали, що у нас буде війна в Україні. Тобто ми вже забули про той ковід і про те, як рухнула туристична галузь під час ковіду. У нас прийшла ще інша біда. Так? Тобто, відповідно, місто точно мало би реагувати в таких умовах і якось давати якісь нові правила в плані міського планування. Але нам ми не можемо міняти, тому що раз на 5 років тільки можна міняти такий документ. П'ята причина – це жодного зв'язку з економічними чи з політичними стратегіями. Як виявилося, я знаю, це такий самий проєктний інститут, як і київський, який робить генеральну схему планування, а тут є такі проєктні профільні інститути, містопроєкти майже в кожному обласному центрі, і вони роблять генеральні плани свого міста, всіх дотичних областей менших містечок. І це є в більшості випадків є величезна їхня фантазії, їхні мрії, їхні бажання. І слава Богу, в українському законодавстві на вимогу ЄС з'явився пункт громадських обговорень і екологічної експертизи будь-якого документу містобудівного, але ми розглядаємо проект, коли він вже розроблений. І уявіть собі, що рік, наприклад, там містопроект працював над новим генеральним планом і вже він точно нічого не хоче міняти, навіть якщо він чує зауваження від публіки. Тобто інституту глибинних досліджень, які би мали передувати створені завдання, наразі я не бачу. І найголовніший момент, він нереально дорогий у втіленні в життя. Тобто всі ці сотні розв'язок транспортних, кілька шарових розв'язок для автомобілів, або навіть ця хордова магістраль
під землею, під центром міста. Вони насправді не сильно задумуються, скільки це коштує. Ну це ж на перспективу, це ж стратегічний документ, так? Але це насправді дорого завжди. Воно дорого і невигідно, просто ніколи воно не буде втілено. А ті червоні лінії, які обмежують цей коридор, вони роблять багато збитків, і вони безпосередньо впливають на забудову. Отже, тому мої висновки є наступні. Що генеральний план я б взагалі таку історію в принципі відмінив і перетворив його, наприклад, в якийсь документ типу плану генеральних обмежень, які де суспільство міста повинно домовитись, що не повинно мінятись ніколи. Наприклад, не забудовувати річку, наприклад, зелений каркас міста, заповідні зони, передбачений військовий, цивільний захист, де повинні бути очисні споруди, там не може бути ніякої забудови, так? Історична спадщина, очевидно, якісь... І тобто ті речі, які дійсно ми можемо домовити, що на 50 років це, там, чи на 30 років, що це покоління не влазить в ці землі ніколи, ні за яких обставин. І максимум, що могло би бути так само все покладено, це є транспортна схема, яка дійсно зроблена з коридорами для громадського транспорту, основних таких артерій, які повинні забезпечити рух і дати якісь уявлення на зріст населення, тому що ми знаємо, що міста сучасні часто чим комфортніше, тим більше туди прибуває населення, вони нічого з цим зробити не можуть. Другий момент, я вважаю, що поняття функціонального зонування землі повинно бути звітом вийнято. Тобто генерально цей план генеральних обмежень він не повинен бути про функціональне призначення землі. Земля повинна бути гнучка, так? А основний каркас, скелет того міста, який не може мінятися ніколи, от він має бути описаний в цьому документі. Також цей генплан, чи називаємо його вже інакше, повинен враховувати, звичайно, державні плани генеральної схеми України. Тобто, якщо уряд сказав, що ми будемо вести через ваше місто чи повз ваше місто будемо вести дорогу, так, тобто ми повинні це обговорити і це синхронізувати в документ. Він генеральний цей план не повинен програмувати населення на його життєдіяльність і поведінку. Тобто населення в процесі життя повинно само реагувати на зовнішні виклики, на економічні зміни, на політичні зміни. І не треба програмувати місто, що воно є монофункційне, що воно є, там, наприклад, це місто металургів і все. Тобто там є пріоритет, а ці генплани це дуже сильно роблять. Цей генплан не може програмувати вичерпно-просторову модель. Тобто це настільки великий масштаб. Якщо це є містечко в 20 тисяч, то там, напевно, в одному документі можна все об'єднати. Але якщо це є місто 500-700 мільйон, навряд чи цим документом в масштабі 1 до 10 тисяч ми можемо якісно сформувати просторову модель цього міста. І я вважаю, що не обов'язково цей документ повинен давати відповіді на всі вичерпно землі міста. Тобто, якщо є якісь складні вузли, їх можна замалювати білим, накласти на них вето, що ми про це подумаємо пізніше, тому що зараз у нас нема розуміння, що з ними робити, і не сильно треба спішити з ними щось робити. За цією картинкою генерального плану ми, наприклад, побачили, що на півночі міста Львова були дуже привабливі зелені території, які, коли я прийшов на посаду архітектора, вони почали забудовуватися. І почали вони забудовуватися, насправді, за планом. Міська рада виділила кошти на розробку детального плану, і це освоєння цих північних околиць. І ці північні околиці, бачите, такими жирнішими лініями намальовані ці об'їзні дороги, на які мали бути нанесені, так, як на транспортні артерії, ці освоєні нові території. І ми, власне, в цій концепції інтегрованого розвитку задекларували, що насправді давайте від цього відмовимося.
Тобто давайте це в генплані зупинимо, тому що нам треба ці дороги будувати і вести туди комунікації, каналізацію, а в нас цього нема. Але тим не менше, генеральний план і всі решта плани є документи, і вони згідно з законом працюють, а наші інтегровані концепції – це просто наші наміри, так, і не більше. І почався дуже страшний процес, який ми переходимо до наступного блоку про зонінг, який в українському законодавстві появився тільки в 2011 році. Тобто ми 11 років живемо з поняттям зонінг. До того у нас був просто генеральний план і детальний план території. І от подивіться зверху, ви бачите фрагмент цього північної цієї околиці, регіону Підголосква, в якому були дачні кооперативи, зелені зони, десь де-не-де були житлові вже будинки в радянського часу збудовані, але в генплані це нанесли, бачите, таким жовтим кольором землі змішаної забудови. А в центрі, де були розташовані радянським часом споруди училища, по-моєму, чи коледжу, нанесли як багатофункційні землі. Ну, от, ви розумієте, що багатофункційні землі – це тисячі видів типів будови, може бути. І в процесі відбувалися дуже цікаві моменти, коли, згідно закону України, власники земельних ділянок, садових кооперативів могли об'єднатися в кооперативи, звернутися до міста про приватизацію землі. Землі ці надавали з радянського часу від заводу, наприклад, бо радянська влада не завжди могла прогодувати населення, і вони їм давали ділянки для дач, щоб вони собі вирощували бульбу, картоплю і огірки самі. От. І це гектари землі. І з'явилися просто корупційні схеми, коли неіснуючих власників так збирали фейкові документи, вербували депутатів, які очолювали цей процес, і вони робили, об'єднували ці ділянки величезні, по 200, по 300 ділянок тих садових кооперативів, ніби скуповували, об'єднували в одного власника і пізніше продавали крупним девелоперам, чи частково ті ділянки, чи повністю і так далі. І це був величезний такий, ну, тих садових кооперативів було кілька десятків, зокрема у Львові, і ця схема по всіх містах працювала насправді. І ви бачите, що зонінг вже, ну, плюс-мінус вже вносить якусь ясність, так? Тобто тут з'являються землі на місцях, де були дачні кооперативи, згідно закону України, містопроект, проєктанти просто автоматично заносять ці землі до зони особнячної архітектури. А там, де вже є конкретні власники ділянок об'єднаних, вони проходять містопроект і кажуть, ми хочемо більше там будувати житло, багатоквартирне, що теж насправді не суперечить тому генеральному плану, так, який намалював змішану забудову. Звичайно, що містопроект намагається вклинити сюди якісь червоні плями для шкіл, для садків, для якихось громадських об'єктів. Ось якісь рекреаційні зони, якісь уривки скверів. Закінчується все тим, що зверніть увагу, що коли детальні плани територій, які можуть вносити зміни в зоні, вони на цьому первинному кресленні намальовано вже освоєння центральної частини під багатоквартирне житлове будівництво. І навколо ще наділено формально ніби на ділянки для котеджів, що було б, в принципі, дуже вдало, так? Тобто така субурбія в радіусі 6-7 кілометрів від центру Львова, але натомість прямому моїх 5 років роботи виносили 7 разів зміни в детальний план території, бо були постійні звернення власників нерухомості, власників земельних ділянок. І на чому хочу наголосити, що зонінг, звичайно, дає набагато краще розуміння взагалі розвитку території, і все-таки там значно детальніше є описані обмеження, і людина, яка купує земельну ділянку, вже, ну, набагато краще знає, які в нього можуть бути обмеження. Але є одне важливий момент, який я переклав як specification по-англійськи, як власне rectification, так, уточнення рішення генерального плану. В законі написано, що
Як зонінг, так і детальний план повинні уточнювати рішення генерального плану. Крім того, закон у 2011 році змінився таким чином, що містобудівні умови і обмеження на проєктування будь-якого об'єкту в українських містах не можуть видаватися на базі генерального плану, а тільки на базі зонінгу або детального плану. І получився такий парадокс, що от подивіться самі, ви бачите рішення генерального плану і ви бачите розбиття цього генерального плану на плями. Протрасовування вулиць, це ж зміни, ну, на мою думку, це зміни, але чомусь вважається, що це уточнення. Коли об'єкт громадської забудови, от якісь там багатофункційна фіолетова пляма в генеральному плані, з'являється зони Г4, Г3, Г5, тобто з дуже конкретними функціональними призначеннями. Так собі проєктанти просто вирішили, так? Хоча тут могло б бути і оперний театр згідно закону, так, немає сенсу формально. І коли детальний план починає розбивати ці плями на ще більш детальні якісь елементи, то здавалося б, це вже мала б бути вичерпна документація. Тут проєктанти, ці генпланісти, вони переважно дуже люблять розташовувати композиційно будиночки, бачите, ділити їх на секції, щоб вони якось були, формували якусь забудову. Тут, наприклад, мені нагадує Арбат в Москві, там такі книжки, знаєте, стоять. І вони якось намагаються постійно фантазувати на ту тему, якої ніколи не буде втілено, по факту. Більше того, що цікаво, що згідно закону України будівництво, девелопер може почати, коли детальний план є, або зонінг, і коли є змінена цільове призначення земельної ділянки, все це для нього є зелене світло для виходу для будови. Але оцих доріг, які ви бачите, їх на сьогоднішній день не існує. Всіх цих автобанів, ти бачите, тунель намальований ще під тим всім ділянками. Люди в цю забудову, я покажу, як вона почала будуватися, їздять оцими сільськими провулками. І коли це щільні забудови почала збільшуватися категорично, а люди, які вже заселилися, почали виходити на вулиці. І оце фрагмент того ж детального плану, де, бачите, тих особняків стає все менше і менше садових кооперативів, а стає все більше і більше секцій. І ми 5 років втратили на те, щоб рятувати якось ситуацію, щоб, ну, хоч якось розміщувати композиційно ці всі історії. Натомість виявилося, що органи контролю і державні, які мають контролювати якість архітектури, дотримання норм і дотримання всіх документацій, вони абсолютно не займалися, їх не цікавить, як виглядає фасад, їх не цікавить особливості благоустрою, їх не цікавить профіль вулиці і так далі. І закінчилося, більше того, їх навіть не цікавить, скільки поверхів ми писали в містобудівних умовах. І це був страшний час, коли з 15-го року по 21-й сформувався найбільший корупційний монстр цієї країни, державний орган, це називається ДАБІ, так? Державна інспекція архітектури будівництва. ДАБІ навіть не виходили на місця, коли вводили об'єкти в експлуатацію, часто було, що об'єкт ще не відбудований, а він вже отримав сертифікат готовності. І ви бачите, як починалося, так невинно починалося з першого детального плану ця забудова, а пізніше ця забудова ставала все щільніше і щільніше. І все це помножене на те, що ніхто не дотримувався правил. Наприклад, в цьому місці, бачите, форма будинків мала бути ось така в детальному плані, я звертаю увагу, верхній лівий кут. І поверховість мала бути 6-8, то формувався якийсь силует. Та забудова, яка була поруч, мала 7 поверхів, 8 поверхів, але не 10 поверхів, які є по факту. І виявилося, що держава Україна доклала всіх зусиль, щоб
містобудівна документація, саме зоні, слугували виключно для зміни цільового призначення земельної ділянки, але зовсім не впливали на просторову модель будь-якого розробляємого проекту. І за цього нам 7 років архітектура в своїх смаках, бачите, перейшла у цей будинок 2013 року будівництва, а це вже 2020 року будівництва. Бачите, тобто смаки вже змінилися в людей, архітекторів, але питання урбаністики взагалі не змінилося. І виявилося, що питання правильності вулиці, вимог до вулиці, міста повноважень нема видавати такі вимоги. Більше того, згідно закону України, вулицю між цими новобудовами повинно робити місто, не забудову. І таких випадків є дуже багато. Юліан, Юліан, can I interrupt shortly? We are now at вибачте, Юліан, я 15, wrap it up or speed it up a little bit to have time for questions. 15 хвилин залишається, якщо можна, давайте прискоримось. В цьому зонінгу є так звані допустимі форми забудови, які дозволили пролізти в будь-яку ділянку, пробивати зонінгом і забудовувати житлом під видом апартаментів чи під видом якихось інших форм, але по факту робити житло. І цей район, який був запрограмований на 18 тисяч, по факту буде мати 26 тисяч населення. І ви можете собі уявити, що школи і садки, які були передбачені цим документом, їх вже недостатньо, їх треба ще десь розташовувати, а тих земель вже немає. Місто рятувалося від цього скандалу, провело архітектурний конкурс на школу, ви бачите, проект переможець, але вони його не почали будувати навіть не було розмови про це. Тому, на мою думку, план зонування повинен винищити поняття допустимих форм забудови і бути більш конкретизований. План зонування вже би мав мати просторову модель в себе включену, і міста повинні мати право робити свої правила забудови, тобто довішувати до плану зонінгу будь-що, що вони вважають за потрібне. Якщо місто хоче, якщо воно історичне, воно дбає про свій силует, воно має право довішувати, крім того, що держава передбачила в зонінгу, довішувати свої правила забудови. У нас, на жаль, цього не можна. І, звичайно, розроблення зонінгу повинно проходити з завданням, з залученням містян і залученням максимально широкої публіки. Ну і в ідеалі, звичайно, на базі якихось інтегрованих стратегій і концепцій. Зараз коротко я покажу просто, як виглядає по факту. Це є сайт нерухомості, який показує, як будуються ті нові об'єкти, де можна купити квартири. І ви бачите, що тут тих магістральних доріг не існує, але подивіться, як це всі ці форми по-інакшому посаджені, ніж в детальному плані. Тобто забудовник не дотримується форм з детального плану, він будує, як йому вигідно. І органи, які приймаються в експлуатацію, це не є органи від міста, це органи від держави, і вони плювати хотіли на якусь силуетність, на якусь архітектуру і урбаністику, вони просто дивляться умови і обмеження. Далі, коротко, детальний план території поруч, яка на півночі, було розроблено детальний план тим самим містопроектом. Тут якісь просто, не дивуйтесь на ці форми, зараз ви зрозумієте, про що це мова. Подивимося коротке відео, як уявляють собі ті, хто робить і генплани, і детальні плани, як вони уявляли в 2014 році північний район міста Львова. Ще може музикою веселіше буде. Це та вулиця, якої нема, на яку повинно було посаджені бути обидва ці райони. І так на анімації дуже виглядає обнадійливо. Вони формують мікрорайони, ріжуть між ними автобани фактично. І найбільшим досягненням вважають з'єднання мостами над автобанами, спорудами торгових центрів, якихось громадських комплексів. І от в 2014 році автори нашого генерального плану міста уявляли собі, що це є суперміське планування. Тобто
знову ж таки, секційні будинки в 9-10 поверхів з акцентами в 16-20 поверхів, навколо них асфальтовані дороги, які, очевидно, будуть запарковані автомобілями. І от, ну, от так собі уявляли наші міські планувальники цю всю історію. І найстрашніше, це подивіться, які, власне, ті червоні лінії, які закладені між тими будинками, тобто які взагалі пропорції цих проспектів, то навіть реально, що це Москва або Київ, тобто це не про місто Львів, яке має ренесансну забудову в центрі, і це нам пропонують ось таку модель. Тому висновок такий, що детальні плани, виявляється, теж не працюють, тому що їхні плани, форми, які посаджені в планах, вони крім того, що деколи бувають просто абсурдні, як це відео, крім того, ніхто не дотримується. Архітектори отримують в кінці так звані містобудівні умови і обмеження. Я буду трошки скорочуватися. На жаль, бо хотів сказати найголовніше. Тобто всі ці, вся ця томи тих містобудівних документацій, які, за які заплатило суспільство державного і міського бюджету, мали би породити, ну, напевно, кілька десятків містобудівних умов і обмежень для кожного проекту. Натомість, і тут у нас в законі так і написано, що умови і обмеження – це документ, який містить комплекс вимог до проекту, до поверховості, щільності забудови, відступів будинків від червоних ліній вулиць, але також і благоустрою, і інших об'єктів будівництва, встановлених містобудівною документацією. Є пряме посилання на містобудівну документацію. Натомість, в 13-му році кількість містобудівних обмежень була зменшена до 13 пунктів, з яких половина – це просто є заповнення анкети, номери кадастрових номерів ділянки, там прізвище, ім'я по батькові, власника. Тобто це не умови обмежень. Тобто фактично умови обмежень було порядка 7, але тут ще було якийсь пункт про вимоги до благоустрою, вимоги до транспортно-пішохідного зв'язку, вимоги до забезпечення інклюзивності, вимоги до охорони культурної спадщини, так? Але ви розумієте, що це не цифрові дані, тобто тут могли б міста писати будь-які, ну, свої форми ці речі, але тим не менше таке було в законі. У 21-му році наш уряд вирішив, що це забагато умов і обмежень, і треба лишитися лише 3 умови і обмеження для забудовника, 3 тільки для житла: щільність забудови, процент забудови і висотна відмітка, тобто не кількість поверхів, не програмно, що то має бути. А тобто для нежитла це всього-навсього 2 умови і обмеження. І тут ми задаємо собі питання, чи потрібно нам, який ми продукт отримали. Ми не маємо впливу на вулиці, забудовник, коли будує по своїх обмеженнях, він вирішує, яка форма буде, який буде фасад, що буде, яке наповнення цього будинку. Він маніпулює з щільністю, коли він хоче зробити більше квартир, але воно не попадає в нормативну щільність, він називає їх апартаментами, ніби апартаменти для здачі в оренду, по факту він їх продає як квартири. Технічні поверхи він пристосовує як офісні майстерні, чи майстерні архітектора, чи скульптора, чи художника, і продає як нерухоме майно. І по факту всі забудови в Україні на відсотків 10-20 були переущільнені по факту. І найголовніше, що ми отримали страшні вулиці. Ми в тих червоних лініях, які є, де забудовувати не можуть, це ніби земля міста, забудовники успішно почали розташовувати паркінги, що створило фатальні вулиці. Бачите, які це я показав Чернівці, це я показав Львів, і це також Чернівці. Тобто це масовий продукт оцих генпланних підходів і тих величезних червоних ліній. Натомість нова вулиця в Штутгарті виглядає таким чином, попри автобан. І все-таки тут видно, що є місто дало свої вимоги до того, що тут не має бути паркінг, а тут має бути велосипедна доріжка і широкий тротуар. І це насправді і останній момент, якого нема, це є відсутній паспорт фасаду. Відомий кейс в Києві, коли будувався там 12 років театр на Подолі, і малювали такий от торт неокласичний, так? По факту змінився замовник, змінився архітектор, і Олег Дроздов, наш колега, член нашої групи, зробив мінімалістичну архітектуру. Але
Він рухався згідно чинного законодавства і ні з ким не треба погоджувати паспорт фасаду. Але публіка була обурена. Публіка була обурена, тому що вони відчували себе обманутими. І насправді хочу підсумувати, що, як виявилося, ні одна форма містобудівної документації в Україні не працює вичерпно. І на що стільки містобудівної документації, якщо уряд встановив правило тільки про дві або три умови і обмеження для будь-якого проекту. А далі на свій смак робить приватний девелопер і приватний архітектор. У мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, я задоволений вам відповім. Thank you, Julian Чаплінський, for this Дякую вам, пане Чаплінський, за цю лекцію, за те, що поділилися з нами вашою візією, за те, що провели нас, зробили нам екскурсію по типах генеральних планів. І я бачу, вже у нас є питання. І буду зараз їх озвучувати. Вибачте, будуть якісь, мабуть, технічні можуть бути складнощі. Але перше питання таке. Ви надали нам 4 основні рівні, починаючи з найбільшого. І я хочу спитати ваші особисті враження від цієї системи, бо в різних містах, в яких ми перебували, багато питань стосувалося саме співвідношенням переходу з цього масштабу, з найбільшого до найменшого. Я також бачу, що ви сьогодні згадували різні масштаби, але як саме ви пропонуєте зв'язати ці масштаби, різні масштаби, і як місто може брати в цьому участь? Я зібрав вже всі підписи постанови Кабінету міністрів, який підготував про розробку, про рекомендацію Міністерства регіонального розвитку розробляти перед будь-якою містобудівною документацією новим об'єднаним громадам і містам розробляти інтегровані концепції розвитку. Для того, щоб вони були, і там була дуже проста методика описана, як рекомендація для того, щоб люди не робили помилок. І там було, власне, заохочення про переговори між міськими і сільськими головами, про зв'язки економічні, про зв'язки транспортні, про інженерні комунікації і так далі, для того, щоб місцеві влади формували горизонтальні зв'язки. І вже міські планувальники, які роблять офіційну документацію, вони повинні були просто ті домовленості вже змальовувати. Натомість все робиться, як завжди. Всі місцеві зараз влади були до війни заточені дуже сильно на те, щоб якимось чином поділити землю, продати землю або там дуже дешево під себе її організувати, щоб потім продати крупному девелоперу, і він там побудував багатоповерховий будинок. Це є рівень місцевих еліт на сьогоднішній день. І це прокрутилось по всій країні. Я теж от їздив і схід, і захід, і південь, і північ. Я бачу абсолютно то саме скрізь. Київ, влада центральна, натомість дуже хоче все сконцентрувати в своїх руках і дуже зарегулювати, щоб було все правильно, щоб всі правила були, всі написати в ДБН, і є цілі інститути, які сидять на голці тих бюджетних грошей, переписують ці ДБН і так далі. І все це продається як дуже європейський підхід. Тобто, коли я прийшов і сказав, що європейський підхід – це дерегуляція, а не регуляція якоїсь галузі, так? Тобто, мене не дуже зрозуміло. Тому моя надія зараз є на те, що під час цієї біди горизонтальні зв'язки мерів і міських голів, які мають спільні проблеми,
вони будуть ширитися, власне, на рівні горизонту, а не по вертикалі спускатися. І оце породить хороший підхід. Звичайно, що є політичні можливості зупинити цей хаос. Тобто деколи на рівні розроблення детальних планів, на рівні прийняття якихось місцевих правил, пошуки цікавих творчих підходів, як законодавство можна використати, щоб все-таки впливати на свої вулиці. Але для того мусять бути, звичайно, фахівці, які розуміють, що не треба робити проспекти шириною 100 метрів, типу, для тих наших міст. І, на жаль, ми маємо кризу і політичну, яка мається на політичних спеціалістів мало, які можуть звернутися до фахівців, і спеціалістів-планувальників, урбан-пленерів також є небагато, які вміють робити хорошу містобудівну документацію. Тому я вірю, що під впливом Європейського Союзу і вимог до сталого розвитку це вплине на нове покоління урбан-пленерів, і вони потрошки будуть ці правила міняти. So that means you now answered the last question that Andrei is... Знаєте, ви одразу ж відповіли і на останнє питання про спеціалістів нової генерації, чи вони є в Україні, чи ні? Однозначно не маємо кількості спеціалістів, і їх треба сотні просто. І в нас немає інституту модерації процесів. Це найстрашніше, що сформувати завдання для документації, треба залучити людей і правильно промодерувати, а не зробити просто театральну постановку, що ми зібрали людей, як це зараз відбувалося. Тому освітня тема, вона просто є не дуже необхідна. Thank you. Дякую. Я спробую озвучити кілька питань, які нам задали учасники. Олександр Анісімов, наприклад. Чи можливо створити онлайн-систему, яка буде регулювати земельне використання? І чи взагалі ця система могла б працювати? І ще одне питання. Хто? Я дещо зміню питання. Що ви думаєте про власність на землю? Як її можна регулювати? І як це можна сполучувати в контексті генерального планування, тобто що кому робити? Усвідомлюють, що землю вкрали в громади вже тоді, коли на ній починає рости будинок. Термін між тим, коли ту землю вкрали і коли почав будинок, це приблизно 2 роки, в кращому випадку. Відповідно, за цей час може змінитися мерія, депутати, які приймали рішення і так далі. Дуже у нас багато було скандалів, що люди були в розпачі, коли вже афера відбулася, шукати винних дуже складно. І коли навіть винний очевидний, то він йде в суд, і цей суд ще триває 3-4 роки. І взагалі будь-які містобудівні скандали – це є роки судів. І от кейс з аеропортом в Ужгороді, да? Тобто практично 10 років тому була проведена така афера, і досі вони навіть не подали в суд, а грозяться судом. І відповідно, це є страшні наслідки. Тому дійсно я не можу сказати, що в цій країні все погано. У нас дуже потужно розвивається цифровізація всіх процесів. І я особисто створював кадастр містобудівної Львова, і ми оголили дуже багато, практично все оголили. І колись просто подивитися в зонінг, це було предметом зайти до головного архітектора міста. А коли люди вже розібралися і почали користуватися на сайті, то це був великий прорив. Я думаю, що людям найголовніше зараз донести, що цей найбільший ресурс
їхній, земля, місто. Тобто це є наш ресурс, який не можна просто наліво направо роздавати і бездумно використовувати. І чим більше людей буде це розуміти, тим більше вимоги будуть до політиків. Тому це тема землі – це окрема дискусія на 3 години. Дуже багато є факторів, дуже складних. І зараз я бачу, що ми наступимо на ті самі граблі міста, які знищені. Ми могли би переробити ці міста дуже якісніше, так? Але я бачу, що та влада не думає такими категоріями. Okay, thank you. Дякую вам. Connecting to this online system, the development of of the GIS of the state Тож. Level of urban planning cadastre. You're familiar with this, the technical task for this? Ви займалися складанням кадастру. Скажіть, будь ласка. Ви вважаєте це дійсно важливим процесом? Наскільки це важливо, створення онлайн-кадастру? Something was with sound. Something with the sound. The first... Uh-huh. Тож, таке питання було. Я гадаю, що це питання стосовно цього онлайн-кадастру. І він дякує вам за лекцію. І він питає про створення онлайнового кадастру на державному рівні. Що ви думаєте з цього приводу? Не дуже глибоко в темі. Я знаю тільки, що на це виділяли кошти, по-моєму, американські донори для того, щоб оцифрувати Україну. Там щось цей процес тривав дуже повільно і дуже неякісно. І ціллю була так само така річ, що виявилось, що порядка 20% українських полів не були занесені в кадастр. Тобто на них реально збирали врожай, але вони були нічиї, тобто, ну, державні по факту. І як цей процес взагалі, типу, наскільки він там якісно триває, я дійсно можу дослідити, тому не готовий говорити. Тоді я перейду до питання від Віталії Буковської. Чому ви не звернулися до такої теми, як документ, план для територіальної громади. Просторового розвитку. Я це зробив свідомо, тому що ми так би сьогодні більше про міста говорили, а об'єднані громади, там трошки інший акцент зміщений. Але насправді філософія є абсолютно та сама. Це більше про функціональне призначення землі і менеджмент землею. Але це зовсім не про силуети, про вулиці, про урбаністику, про якісь просторові якості, це точно. Тобто це було, цей план вигідний тим селам, які об'єдналися в ОТГ, і їм треба дуже швидко запустити менеджмент землі, і щоб це не було бардака, і все було оцифроване, і цей документ мав би дуже їм допомогти. Але коли в центрі цього ОТГ опиняється місто Львів, наприклад, історично, це там комплексний план вже дуже неправильна історія. Ну, не то, що неправильна, вона не вичерпна. Thank you. Дякую. І абсолютно цікаве питання зараз побачив. В Україні зараз дефіцит будівельних матеріалів. Багато ми імпортуємо з інших країн. Чи має це якийсь вплив на забудівлю міст?
building materials. Yes, the shortage of так, саме дефіцит будівельних матеріалів, матеріалів, чи можна його поєднати з проблемами забудівлі міст? Ну, я можу сказати, що очевидно, наші всі міста поголовно, це така суміш містобудівного плану 19 століття, початку 20 століття і оцього модерністичного дикого підходу радянського часу, які завжди створили нам проблеми в містах. Тобто неспівмасштабність тих двох систем, вона завжди створювала всі проблеми. І зараз, коли міста рухнули багато і постраждало цією модерністичною забудовою, я думаю, що це чудова нагода відмовитись від цього і почистити наші містобудівні норми від того, щоб вони нас змушували робити знову мікрорайони. І тема будівельних матеріалів, я то, що не дуже видно зрозумів питання, мені здається, що немає ніякого значення в даному випадку. Має значення, власне, підхід просторовий, взагалі, відійти від того земельного менеджменту до дійсно просторового планування міст. Thank you. Дякую. Ще є питання. Як ці ідеї які ми сьогодні обговорюємо, можна донести до міністерства? Як ми можемо донести до них, що іде не так, як слід? Я, на жаль, не вірю. Тобто я особисто не готовий розмовляти ані з міністром, ані з його командою, ані з Оленою Шуляк, тому що я вважаю, що ці люди є схемщики. Ці люди є не ті, хто роблять закони для розвитку, а ці люди, які роблять їх для схем, для вигоди конкретних блоків бізнесу, які їх, ну там скажемо, чи спонсорують, чи курують і так далі. І тому битися головою в бетон, так якби це просто безглуздо. Я вважаю, що наша задача максимально кількість формувати навколо себе громадських організацій, переконувати їх в цьому і впливати на молодих політиків існуючих і тих, хто буде заходити в владу. І працювати через політиків, щоб вони просто були пронизані цими принципами і розуміли, що це є необхідно. Ось, тому що зараз нам говорити немає з ким. Мені особисто точно. Okay. And that's not a very fortunate answer. Дякую. Да, на жаль. Залишається у нас багато відкритих питань. Хочу тут прочитати коментар Кирила. Це не питання, але я гадаю, що співзвучно нашій бесіді. Тож він каже, що так, треба залучати експертів будівництва, архітекторів, містобудівників, але також психологів, соціологів на глобальному рівні, не тільки українських, але і інших. І я гадаю, що це дуже співзвучно ваші ідеї з неурядовою організацією, через яку ви пропонуєте діяти. І отже, пропонується використовувати не тільки знання і компетентності місцевих архітекторів, але і спеціалістів
з психології, з історії, бо тема непроста. І тут ще й тема юридична. Тож нам треба інтегрувати компетентності багатьох професій. Так, теми, як ми бачили, мапи містобудівні дуже складні, і схеми також можуть бути дуже складні. І насправді ви нам надали перелік аспектів генерального плану, але цей перелік може бути абсолютно безкінечним. І це спіткає, це призводить до виникнення нових складностей. Отже, хочу вам надати слово для завершення цієї лекції. Може, ви хочете сфокусувати нашу увагу ще на чомусь? Прошу. Thank you very much, Fulko. Я хочу додати, насправді, на завершення, що не все так погано. Насправді, багато що міняється і в кращу сторону, і кількість молодих архітекторів, які вже розуміють цінність працювати в місті якоїсь внутрішньої відповідальності, їх з'являється набагато більше. Я вірю в те, що Україна на фоні свого бажання вступити в Європейський Союз повинна почати грати по правилах Європейського Союзу, і відповідно і зміниться законодавство, тому що міністри міняються, заступники міністрів міняються, будуть вимоги до сталого розвитку, і ми змінимо законодавство, і в нас буде все гаразд. Тому я, в принципі, позитивно налаштований, головне перемогти. Thank you so much, Олена. Thank you so much, Julian. Thank you so much, Valentina. Дуже дякую всім спеціалістам, які зробили можливими цю лекцію. Дозвольте завершити нашу сьогоднішню зустріч. І я сподіваюся побачити вас дуже скоро. На все добре всім.